хабару Руслана за жінку. Я, Руслана, народу Павла за чоловіка. І обіцяю тобі любов. Якщо не злиш, то не знаю. Тепер треба навчитися дарувати себе один одному. Друге – прийняти дар, навчитися приймати його. І третє – жити. Жити в цій буденності, в цій єдності, в цій щирості, в радості, подяці і любові. Я пам'ятаю, як у вас все починалося. І я вам бажаю, щоб ви з таким самим захватом говорили одне про одного через 40 років і отримали цей найбільший кайф від того, що ви будете так само одне одного дратувати через 40 років і тішитися від того, що ви разом. Ми вас дуже любимо! На нього можна покластися, він надійний, як на мене. З ним весело, і це теж дуже сильно ціную в мужчинах, та гумор це... Також мені подобається її характер. Хоч на час від часу любить там позлитись, щось там покричати. Але, ну, чесно, мені подобається, як це з боку виглядає. Побажаємо вам залишатися разом ціле життя, іти спільно і розуміти одне одного. І привело вас сьогодні сюди кохання. Найщиріше і найпрекрасніше зі всіх почуттів. Ти красуня. Шикарно. Це найщасливіші моменти нашого життя, починаючи від відтепер і. І нехай так буде надалі, нехай продовжується все. Внуки. Хочу внуків. Все. Дякую.